днями з робочим візитом на Черкащині прибувала заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова. Серед інших закладів області вона завітала й у Смілянську школу. Тут є можливість організувати і очне, і онлайн навчання для дітей. Тож посадовиця поцікавилася, що думають з цього приводу батьки і педагоги. Іде онлайн опитування. У мене ці хвилини ознайомили всіх батьків з укриттям, що на варті сьогодні вони всі міщаються. Вони тільки після того вже виважили рішення приймали. Вирішують для себе чи для дітей їх відходить. А як колектив це бачить? Колектив, чесно, вони ж також і батьки, і мами, і бабусі, вони схильні більш до онлайн. Зараз 32% тільки офлайн, по результатам офлайна тільки що дивилася. Ну добре, зараз батьки оберуть офлайн. Да. Що робить вчителі ваші? По-перше, у нас декілька паралелей. Ну ви ж дивіться, да. ви ж як управлінець, ви розумієте, да. Що у вас чисто офлайн не буде? Не буде. Ну школа от починається з чого? З офлайн? Якщо батьки не захочуть привести дитину на офлайн, то я ж не маю права їх приносити. Але зустрічі перед 1 вересня офлайн однозначно будуть. І навіть якщо у нас буде онлайн-навчання переважної кількості класів, консультативні дні, окремі заходи офлайн обов'язково будуть. Навіть коли вже почалося вторгнення, і оцей лютий дні, але березень, кінець квітня, ми почали дітей потроху, вони почали приходити, їм це потрібно. Спочатку вони просто допомагали там сітки плести, а потім вже консультації в режимі вільному, але зараз це буде вже більш-менш розклад, тому що дітям потрібно офлайн зустрічатися вчителем, хоча б раз на тиждень. Це моя думка. І батьки... Так, моя думка, якщо тут безпечно і що є всі умови, я б почала офлайн. Але потім, от ми сьогодні проговорювали з колегами, да, робили б такі плаваючі графіки, 2-3 години, наступні в другий 2-3 години, щоб можна було побачити дітей, попрацювати в лабораторіях. Наразі педагоги і посадовці активно напрацьовують різні шляхи організації навчального процесу. На перше місце ставлять безпеку дітей. Потім враховують, що частина учнів наших шкіл продовжує перебувати за кордоном. Потрібно брати до уваги всі нюанси, щоб освітній процес був зручний для всіх. А також в навчальних закладах продовжується, крім основного навчання, ще й проектна робота. Діти хочуть займатися ще й цікавим те, що розпочали ще за мирного часу. Зокрема, у Смілянській школі дуже потужна команда учнів, що займаються лего. Це стандартна досить програма, тут для неї є це стандартний звук, оскільки діти, їм було цікаво саме її зробити, вони самі конструювали. А їм дуже сподобався саме такий. Так, програмування, програму сюди встановлювали, і от вони хоча просто для творчості. Хоча в майбутнього проєкт, але дітям інколи хочеться також щось таке креативне зробити. Так, да. У нас всі, бачите, тут роботи, які зараз роблені, це саме по доставці, там роборука, от різні платформи, от наші такі роботи малесенькі, це все таки більш по доставці, вони, тому що кожного року певна тема сезону. В цьому, в минулому році була доставка, якраз це було актуально в зв'язку з коронавірусом, в цьому році енергія. Тобто ми досліджуємо різні види енергії, де вона з'являється, як вона відновлюється. І оцей проєкт, крім того, що вони от конструюють лего, це їм надзвичайно подобається. Вони ще й навчаються, досліджують, і кожного року різна проблема. У нас є кубок. На Київ. Да. Відіставили як правило, це ми черкаський відбір, потім київський, уже завершальний фестиваль. Брали, я просто зараз не скажу рік точно, але ми брали дизайн робота в одному із фестивалів. Представниця міністерства побачила під час візиту велику популярність лего-діяльності саме на Черкащині. Тож наголосила, що вже планує певні кроки у цьому напрямку. Сьогодні переговорили з керівником цього проєкту, бо коли я почала заходити в інститут, у заклади, ми проговорили, щоб на базі Черкаської області зробити такий проєкт і щоб вони могли вас підтримати обладнання. Так. Зараз Данія виділяє 100 мільйонів євро, і вони будуть забезпечувати там і психологічну підтримку, ну і будуть забезпечувати обладнання. Так. Тому будемо просити, щоб Черкаська область була в першу чергу ті школи, які сьогодні працюють за цими технологіями. Бо я так розумію, що це все дуже дорого, а ну, школам і владі це не завжди під силу. Вже під час бесіди більш предметно повернулися до можливостей практичного застосування змішаних форм навчання у закладах середньої освіти. Є ось два заклади, які планується, що будуть працювати за змішаною формою навчання. А ті всі інші, онлайн? Так, да, всі будуть працювати онлайн. Ми ще три у нас підпитання, ми ще працюємо з батьками, скажімо так, з директорами, тому що у нас взагалі з 12 шкіл має 5 укриття. Два у нас комісія районської адміністрації прийняла, три не прийняла, тому що потрібно провести роботу. Вони написали нам потребу, ми кошти від міської влади на укриття виділили.
станом на сьогодні вже 70% вчителів вони повернулися за кордоном. По факту у нас зараз тільки сім педагогічних працівників зараз перебуваючи за кордоном. І планують приїхати, але деякі в тих школах, де буде здійснено саме онлайн навчання, вони планують працювати і далі онлайн. Ну, вони до тих пір, да, вони мають на це право, вони будуть працювати онлайн до тих пір, поки сама ця школа буде працювати онлайн. По іншим громадам Черкаського району також ведеться робота з підготовки закладів освіти до навчального процесу. Маємо 349 закладів, це і загальні, і дошкільні освіти. Їздили, працювали, було 4 у нас групи такі. Де в склад ДСНС входили, містобудування, архітектура, цивільний захист. Ну, обстежили позитивно, спочатку 125 закладів отримали, висновок позитивний, потім доєдналися, наразі 143 в нас позитивно. Але ж це акти попередньої готовності. Зараз органи самоврядування доводять роботу до кінця, оформлюють паспорт і заносять журнал реєстрації як найпростіші споруди цивільного захисту. Скрізь це є найпростіші споруди. У ході зустрічі з освітянами заступниця міністра закцентувала увагу на стані підготовки закладів освіти до навчального року. Цікавило її відношення батьків до форм навчання у закладах. Ми робимо опитування вже по місту, по факту у нас 30/70 – це загальна картина по всьому місту, ті, які бажають. Взагалі, я хочу сказати, що є звернення від батьків про те, що вони, наприклад, якщо проживають поряд ось в цьому мікрорайоні, де є укриття, вони можуть прийти ось сюди на навчання на якийсь певний час. Чи тимчасово. Є ті, які взагалі хочуть прийти. Є навпаки батьки, наприклад, з цього закладу, які категорично налаштовані проти офлайн-навчання. Тому в них є змога перейти до іншого закладу. Дистанційно. Да, дистанційно продовжити навчання. Тобто, по факту, ми зможемо організувати. Поставила представниця міністерства слушне питання. Якщо дитина вчитиметься дистанційно, чи зможуть батьки проконтролювати, що їх дитина в безпеці під час повітряної тривоги, якщо вони самі на роботі. Все ж в навчальному закладі про учнів подбає вчитель і організує, і заспокоїть, і переведе в укриття. Посадовці твердять, з батьками це все проговорювали. Всі батьки, от двоє голів, вони проводиться робота з усіма роз'яснюючи. Батьківські комітети, батьки всіх провели через укриття, показали, розказали. Що ви будете спокійніше, коли тут вчителька за руку візьме і заведе, ніж ви будете десь там працювати і не знати дитина, що ти помітки. Які можуть, наприклад, швидко спуститися з дитиною вдома, це не питання взагалі. Там можна і дистанційне навчання, але якщо дитина залишається сама. Так, без обійки завжди. Це ж не тільки якість навчання. Якість навчання вже сьогодні ми ставити не на перше місце. На першому місці стоїть безпека і життя. Я говорю про ті стреси і травми дитини, якщо вона сьогодні перебуде вдома, чи які наслідки до цього всього. Ми сьогодні говорили про анурези, що пошвидшується. Сьогодні вже прогнозуються лікарі. Ми говоримо сьогодні про ряд захворювань, психічних розладів відповідно до стресів. То от, ну, тут батьки теж мають подумати, що якось там треба цих дітей, принаймні поки батьків немає, щоб вони були під якоюсь опікою. Це теж дуже важливо. Перед освітянами наразі стоїть чимало викликів, резюмувала представниця профільного міністерства. Все потрібно подолати спільними зусиллями. Тому успіхів вам на початок навчального року, моделюйте, програмуйте, але на першому місці безпека кожної дитини, кожного вчителя, щоб ми з вами цього дотримали. Добре?